Служба порятунку диспетчера Вицька. Дзвінки до рятувальників надходять цілодобово. Вони виїжджають на пожежі, розмінування та допомогу населенню. Та чверть із таких викликів – хибні. 19440 виїздів здійснили за сигналом тривоги, серед яких понад 4000 викликів виявилися хибними. Перенаправлення підрозділів з одного виклику на інший призводить до втрати дорогоцінних хвилин, які вкрай необхідні постраждалим. Ви не тільки порушуєте закон, але й, можливо, ризикуєте життям інших людей. У поліції теж втомилися від жартівників. Найчастіше телефонують уночі, та здебільшого це люди на підпитку. Екіпаж приїжджає на місце, то опитує всіх учасників і виявляється, що людина просто перебувала, не усвідомлювала свої дії. Такі жарти можуть обернутися, проблема не тільки в штрафах, а в тому, що коли екіпаж поїхав на такий виклик, де не потрібна патрульна поліція, інша ситуація, де саме потрібен екіпаж, залишається в черзі стояти. Швидка. Поки вона їде, дорога кожна секунда. Та диспетчери кажуть, іноді бувають випадки, коли лінію 103 займають, аби побешкетувати. Згадують, як один чоловік телефонував по 100 разів на годину. Заважала, відволікала, займала лінію. І на неї не може зайти дзвінок від людини, яка потребує екстреної допомоги. Телефонують здебільшого одні й ті ж люди. В цей час хтось потребує допомоги, а лінія зайнята. Чи бригада, яка може врятувати, поїхала на хибний виклик? Дуже зляться, дуже нервують, і вони не отримують допомогу вчасно. Ми намагаємося пояснити людям, що є така проблема, намагаюся допомогти людям прийняти вчасно виклик. А коли телефонують, вони вибивають тебе з ритму роботи, теми, які вони піднімають, тебе починають навіть трохи злити. Так? Аби звільнити диспетчерів від хибних викликів, в Україні планують посилити відповідальність за таке. Законопроєкт уже схвалили у першому читанні. Якщо депутати підтримують цей законопроєкт у другому читанні, то за хибний виклик екстрених служб хулігану загрожуватиме величезний штраф – мінімум 3400 гривень. А якщо каратимуть по максимуму, то 10200. Та є такі виклики, за які зараз передбачена кримінальна відповідальність. Наприклад, якщо повідомили про неправдиве замінування. Валерія Семічихіна, Марія Сергеєва, Максим Кривошеєнко, Володимир Безоблюков, телеканал «Донбас».